ну що, приїхали, підвищені податків, судячи зі всього, бути. Про це почала говорити голова профільного бюджетного комітету Підласа. Це не дивлячись на те, що наприкінці минулого року, коли приймався бюджет на 24-й рік, я особисто задавав питання і їй, і Міністерству фінансів, і про це публічно казав прем'єр-міністр, що більше підняття податків для наших співгромадян не буде. Збрехали, знову вже почали говорити про те, що якщо в тебе зарплата більше 20 тисяч, ти маєш платити податки в 3 або в 5 разів більше, аніж є сьогодні. І мова йде не лише про військовий збір, який там сьогодні складає 1.5%, а мова йде і про інші податки, які, скоріш за все, вони планують збільшувати. Ви знаєте, краще б вони почали з себе. Перестали красти на дорогах, перестали красти на снарядах, на куртках, на яйцях, на облігаціях державного займу і багато інших речей, ресурси від яких вони розсовують собі по кишеням, замість того, щоб допомагати державі воювати з ворогом і перемагати у цій війні, так як це роблять прості українці. Але, звісно, навіщо відмовлятися від своєї корупційної історії, якщо можна просто вичавлювати останнє з простих українців?